Профілактика від рятувальників, котре закликають людей бути обережними при пічному опаленні будинків. Коли лягаєте спати вже на ніч, бажано, щоб вона вже не горіла піч. У мене навіть засувки немає, і все оце топлю на вулицю. А димоходи вже сажі чистили? Так. Скажу, 6 серпня, 5 серпня чистив соцпрацівник. Соцпрацівник чистив, так? Так, так. Він все тут і в комен, там лежака немає. Рішення про проведення рейдів було прийнято на останній комісії техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Пожежники спільно із соцпрацівниками із територіального центру відвідали громадян, які користуються пічним опаленням. Зокрема, це стосується одиноких та малозабезпечених користенців. Для того, щоб убезпечити таких людей безпечне проживання у зимовий період, так як це пічне опалення застосовується, було проведено інструктаж, як правильно дотримуватися, було обстежено пічне опалення щодо дотримання правил пожежної безпеки, та щоб не призвело до виникнення пожеж, так як у нас вже на сьогоднішній день майже 400 пожеж по нашому району, є, на жаль, 8 загиблих. За словами Сергія Каленюка, левова частка пожеж у зимовий період стається саме через пічне опалення. Тому дослухайтесь порад та бережіть себе.